nadprzyrodni jawiszcza, wkluczno z objawleniami Maryi, byli widomi protiahom stolic. Ale, щоб вони були визнані та перевірені, церкві потрібен час для проведення відповідних процедур, які допоможуть зайняти позицію щодо того чи іншого явища. Здійснюючи цей процес, церква пам'ятає, що будь-яке приватне об'явлення має узгоджуватися з публічним об'явленням, яке закінчилося смертю останнього з апостолів. Автором автентичних приватних об'явлень, в тому числі і об'явлень Пресвятої Діви Марії, є Бог. У певному часовому контексті дане приватне об'явлення роз'яснює або нагадує нам про істину, що міститься в публічному об'явленні. Тому дане об'явлення повинно служити благу церкви, а не бути причиною розколів, плутанини чи створення нової секти. Для того, щоб об'явлення було визнано, також перевіряють особи, яка отримала дане об'явлення, тобто її стан здоров'я, на виключення психічної хвороби, релігійність та послух церкві. Об'явлення повинно супроводжуватися чудесами, які також підлягають перевірці. Історія церкви знає багато маріїних об'явлень, які несуть певне послання. Зазвичай це прохання про молитву та заклик до навернення. Серед найвідоміших об'явлень, схвалених церквою, є ті, що відбулися в Гваделупі, пов'язані з наверненням індіанців, у Парижі, пов'язані із закликом Марії носити чудотворчий медальйон, у Ла-Салет, пов'язані з проханням про навернення від конкретних гріхів, та Лурд, Фатіма та Гецфаут. Кожен католік зобов'язаний прийняти те, що міститься у Святому Письмі та традиції церкви. Тому, перш ніж почати шукати нові марійні об'явлення, варто подумати, чи добре ми знаємо, що міститься у Святому Письмі та вченні церкви. Водночас пам'ятаємо головне послання цих марійних об'явлень, підтверджених церквою. Це заклик до навернення та молитви. Особливо молитви на вервиці.